Про те, чим краще палити, яка порода дров краще і довше горить. Дрова є різні, є береза, є дуб, граб, ясень, акація, є горіх, є вільха, різні породи. Яку краще вибрати? Я не сторонник того, щоб клієнтові казати, бери то, бери це. У нас є асортимент і людина сама вибирає, які дрова йому взяти. Дрова тігаря довше, які найтвердіші, ті, що тяжеліші. Такі породи, як граб, дуб, ясень, акація, вони найтвердіші. Найтвердіша з них це граб, потім йде акація, потім йде вже дуб і ясень. Вони наравні, в принципі. Саме твердіша, якщо суха, то це буде граб, довше горіти. Чим вони твердіші, тим більше чому там є горіти. Якщо взяти вже березу, хтось березу рахує за тверду породу, але як вона висихає, то вона легка. Вона легка, в принципі, як вільха, як сосна. Вона поміж дубом, поміж сосною. Плюс неї, що вона не так шумить, як сосна. Тож, вибираючи дрова, щоб був, ще немаловажний такий момент, є зольність. Зольність у сосни, у горіха, у вільхи, вільха так, більш-менш, то висока зольність. Це значить, що буде забиватися димоход, буде нагар на котлові і буде висока зольність, буде нагара. А от якщо брати тверді породи, такі як це акація, дуб, граб, ясень, то вони горять більш чисто, менше образують сажі, дьогтю і більш довго горять. Якщо взяти сосни 5 складометрів на місяць, заплатити за них якусь суму і взяти в половину менше дуба, то дуба також хватить, як тої сосни. Але дуб буде горіти чистенько, гарненько, його менше треба буде раз ходити підкладати, в котел підкладати. Тож смисл, я бачу, що для палення цілесообразніше брати іменно тверді породи. Головне, щоб це було не трухляве деревина і не геть сира. Тоді вона буде горіти нормально. Бажано її брати весною, літом, щоб вона просохла, підсохла. І буде вам гарні дрова на початок опалювального сезону. Вибачайте за мій суржик, насилую російську мову. Я не винуватий, що я ріс і воспитувався в русській школі. Зараз переключаюсь конкретно на українську мову. У нас в сім'ї то, в принципі, розмовляли і на українській, і на русській, то, в принципі, і так можу розмовляти.